9 в Україні. Актуальні новини цього часу. Далі у студії з вами Тетяна Бусь. Вітаю. Без втрат минула доба в зоні АТО. Бойовики 15 разів порушували режим тиші. Російські найманці застосовували мало не все наявне озброєння. По опорних пунктах неподалік Троїцького ворога тив із мінометів, гранатометів, кулеметів та зенітної установки. Обстріли тривали понад 5 годин. Окупанти випустили з 150 снарядів та мін. Біля Новозванівки і Попасної зафіксовано кілька ворожих атак з великокаліберних мінометів. Зі стрілецької зброї та гранатометів бойовики стріляли поблизу Майорська, Зайцевого і Станиці Луганської. На небі тако засвітилося, зразу такий бабах, блін. Це зразу адреналін так підскочив, що то капець. Дмитро згадує свій перший обстріл. Місяць тому бойовики накрили їхню позицію з гранатометів. Тепер 18-річний боєць уже добре вивчив вогневі точки супротивника. Вони майже щоночі спалахують від пострілів. Там біля тої зеленої брами у них бліндажик є. Вони звітом теж люблять лупити. Ну, саме частіше вони лупить одвітом. Там, де у того руїна, того стіна. Працює кулеметник, два з ПБСами, ну, з автоматами і кулеметник. А вони отак між кулеметниками виходять два штуки і з РПГ зразу так двоє. Навіс пішов. Під час обстрілу наші бійці помітили кілька фігур у повний зріст. Бойовики, як виявилося, мінували територію перед позиціями українських військових. Зав'язався бій. Диверсанти-мінери зникли, поки група прикриття засипала армійців гранатами. Перший вовк впав на ящик, коротше, з землею. Ну, з такого розстояння, десь метра два видно. Ну, добре, що нікого не зацепив. Другий впав за окопом. Ну, він, коротше, не зірвався, просто отак впав, типу, як камінь прилетів. Це не перша і не остання атака противника, впевнені військові. Адже напередодні бойовики навіть у день пішли у наступ. Очевидно, розраховували захопити піхотинців зненацька. Ми почали стріляти з нашого ДШК, ну і все заспокоїлося. Дуже швидко їх заспокоює. Геннадій Вівденко, Ірина Баглай, Андрій Костюк, Сергій Байдала. Новини телеканал «Інтер» з Донецької області. Сьогодні в Мінську відбудеться засідання тристоронньої контактної групи з питань врегулювання ситуації на Донбасі. Сторони обговорять впровадження нового механізму пошуку загиблих і зниклих безвісти. Для цього планують залучити Червоний Хрест, представників України, Росії та окремих районів окупованих територій. Про це напередодні заявила перша віце-спікер парламенту Ірина Геращенко. За її слів, торік пошукові бригади знайшли 71 людину, це і цивільні, і військові, 18 тіл передали ОРДЛО. Бої на Донбасі можна припинити, але Росія має обрати мир. Про це написав у своєму твіттері спецпредставник теж департаменту США з питань України Курт Волкер. Він зазначив, що навіть за 3 роки після підписання мінських домовленостей на сході України триває запекла війна. США готові допомогти в припиненні бойових дій, але Росія має бути зацікавлена у встановленні миру на Донбасі, написав Волкер. Служба безпеки України накрила угруповання, яке переправляло поштою з Києва до Хмельниччини великі партії наркотиків. За попередніми даними, щомісячний наркотрафік становив понад 100 тисяч гривень. Організатора наркобізнесу затримали на кордоні з Польщею. Він збирався керувати бізнесом з території ЄС. Під час обшуку в чоловіка знайшли амфетамін, кілограм цього ж наркотику, а також ЛСД, екстазі та канабіс виявили у двох його спільників. Їх затримали у Хмельницькому. У Запоріжжі знешкодили групу хакерів, які планували пограбування державних банків. Троє чоловіків намагалися отримати доступ до особистих даних клієнтів та зняти з їхніх рахунків кошти. Правоохоронці виявили спроби хакерських атак і розшукали зловмисників. Під час обшуку в них знайшли техніку та документи, які підтверджують злочинні наміри. Україна пасе задніх в рейтингу країн для комфортного життя пенсіонерів. Такі підсумки дослідження опублікувало американське видання US News. Україна посіла 72 місце із 80 країн, представлених у списку. По сусідству – Ангола і Алжир. А ось найкращою країною у світі для життя на пенсії вже другий рік поспіль визнають Нову Зеландію. Ситуація з кором в Україні залишається напруженою. Лише за тиждень вірус підхопило майже 800 людей, повідомили в МОЗі. Найбільше хворих на Івано-Франківщині, Одещині та Закарпатті. Загалом від початку року на кір захворіло понад 4 тисячі українців, із них більшість – діти. Втім, хвороба може залишити країну взагалі, якщо українці не нехтуватимуть вакцинацію. Якщо ми продовжимо вакцинуватись в таких темпах, як вакцинуємося впродовж
кінця другої половини 2017 року і початку 2018 року, хоча б впродовж найближчих 5 років, ми хворобу взагалі виженемо з території України. Якщо ми перестанемо вакцинуватись, наступний підйом захворюваності на кір буде в нас через 5 років. Це в 2022 році. Жителі Івано-Франківська скаржаться на нову систему реєстрації пацієнтів, яка запрацювала в лікарнях кілька місяців тому. Містяни кажуть, замість спрощення та прискорення процедури, черги навпаки зросли, а потрапити на прийом стало справжнім випробуванням. Івано-Франківську вже 4 місяці, як усі поліклініки працюють з новою електронною системою реєстрації пацієнтів. Проте ефекту зменшення черг біля реєстратури та під кабінетами, кажуть франківці, поки що не відчули. То і так було треба чекати. Я колись чекала, ти впала, а потім мене поставили на лавку, ти дали укол. У соцмережах люди пишуть, що черги в лікарнях навпаки, навіть зросли. Мовляв, якщо раніше одного пацієнта реєстрували і видавали талон за 3 хвилини, то тепер на це йде щонайменше 15. Прямо по коридору, 201 кабінет, це я приймаю головного лікаря, і тоді повертаєтеся до нас. Реєстратори запевняють, ситуація зміниться, коли вони нарешті завершать формувати базу даних своїх пацієнтів. На це знадобиться ще кілька місяців, адже із 40 тисяч жителів на сьогодні зареєстровано лише 7. Під віконечком черга велика в даний момент, тому що люди починають реєструватися ще. Через деякий час, коли більшість населення буде зареєстровано, це буде займати менше часу. Проте медики кажуть, що черги зараз і через збільшення сезонних захворювань. А головний лікар поліклініки запевняє, проблем немає. Я робила моніторинг і розмовляла з нашими пацієнтами. Мені цікаво, чи були задоволені від того. І ви знаєте, я скажу, вони задоволені від того, що вони... Розумієте, що він прийде на першу годину, допустимо, і він попаде до лікаря. Розумієте, і він не чекає в черзі. Щоправда, самі пацієнти іншої думки. Приміром, пан Михайло записався до кількох лікарів і потрапити до них зможе лише наступного тижня. Треба мені приміром до тих канадських лікарів. Я вже другий тиждень ходжу і ще на тиждень маю. Знаєте, через ту реформу. Раніше я в той же день міг попасти до лікарів. Лікарі запевняють, з часом система і справді полегшить пацієнтам візити до лікарів. Ольга Теребинська, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Стовбурові клітини на службі в нейрохірургії. Вчені України, Сполучених Штатів та Японії розпочали спільне дослідження з подолання наслідків інсульту та черепно-мозкових травм. Роблять це за допомогою ін'єкцій стовбурових клітин. І результати дуже переконливі, стверджує Ольга Клюєва. Вона побувала в українській клініці, де вже впроваджують цей метод. Після автокатастрофи Артемові довелося вчитися жити заново. Черепно-мозкова травма призвела до 40-денної коми. Після цього хлопець перестав розмовляти і майже рік ліва частина тіла була нерухома. Паралізувала ліву руку і ліву ногу, але я раніше не мог взагалі ходити, не мог. Реабілітація проходила вкрай повільно і тяжко. Артемові запропонували випробувати нову технологію – введення стовбурових клітин в уражену ділянку мозку. Процедуру провели в рамках спільного американсько-українського дослідження. Ін'єкцію зробили. Мені тяг життя з'явилося більше стимул. Мені хотілося більше рухатися, більше... Мені стало легше і чутче говорити. Цей пристрій, хоч і виглядає як середньовічне знаряддя для тортур, насправді високотехнологічна конструкція, яка під'єднується до потужного комп'ютера і дозволяє хірургові зробити ін'єкцію в мозок з точністю до 10 міліметра. На МРТ-снімках, на аксіальних зображеннях ви бачите ту зону, зону інтересу, куди непосредственно потрібно ввести стволові клітки. Пацієнт може бути виписаний на 2 сутки в домашні умови або в поліклініку. Дослідження в Сполучених Штатах підтвердили, ін'єкції стовбурових клітин ефективно відновлюють мозкову діяльність після інсультів та травм. Пацієнти в буквальному сенсі встають на ноги. Стара аксіома, що нервові клітини не відновлюються, завдяки новій технології залишаються в минулому. Ці клітини, які вводяться в зону враження, через певний час, на протязі тижня, вони гинуть, але стимулюють власний нейрогенез, власну продукцію нових нервових клітин. Ці клітини сприяють утворенню нових нервових клітин в зоні ураження. Покращились рухові функції, так і в психічному плані, покращились настрій пацієнтів, покращились бажання до праці. Усі 5 українських пацієнтів, які пройшли процедуру введення стовбурових клітин, яку клініка проводить безплатно, почуваються значно краще. Найпереконливіший результат в Артема. Його рухові функції майже повністю відновлені.
То есть практически с большинством задач пациент справляется. Он справляется с тестом. Раньше у Артема это были существенные проблемы здесь. Сейчас у него это получается. Хлопець каже, що нарешті відчув радість руху та повноцінного спілкування і навіть почав шукати роботу. Про таке після страшної травми раніше не міг і мріяти. Ольга Клюєва, Євген Камінський, новини, телеканал «Інтер». У Вінниці незрячий волонтер організував ремонт техніки з продовоєм. Перемонтувати або переобладнати, каже, можна будь-яку машину. Нині взялися відновлювати карету швидкої. Що з цього вийде? Анастасія Старовойт розкаже. Третій рік поспіль Денис волонтерить, допомагає сиротам, людям з інвалідністю, часто їздить на передову. І це попри те, що 2 роки тому він повністю втратив зір. Воно не впливає. У мене ніяк. Є в нас команда, є друзі, є кохана дівчина, які завжди, ми працюємо в команді, разом допомагаємо не одному. За довгий час поїздок хлопець добре вивчив потреби бійців на передовій. Організував ремонт військової техніки. Спочатку під потреби медиків переобладнали джип. На черзі капітальний ремонт ще однієї автівки. На передову цей автомобіль швидкої допомоги передали волонтери. Тільки під час останньої ротації на ньому вдалося евакуювати понад 50 поранених бійців. Після ремонту швидку планують передати назад в АТО. Але на це потрібно чимало часу. Ця машина трошки побувала в обстрілі, там видно по ній осколками посічена. І сама трошки вигляд не такий має, як положено. Я думаю, що за місяць би ми справилися. Валентин, водій цієї швидкої, розповідає, боявся, що не доїде до Вінниці і машина зламається просто в дорозі. Оглядає, що саме потрібно ремонтувати. І зняти форсунки, віддані повністю на ремонт. Одна форсунка, капітальний ремонт коштує на сьогоднішній момент, якщо якісною з гарантією, то вона коштує десь 120-140 доларів. Реанімувати швидку будуть ось ці хлопці. Якщо треба, готові працювати вночі, адже знають, що найголовніше. Впереді там, щоб все там спасли, коли треба, і машина не підвела. І лікарі в своїй сфері. Денис своєю командою задоволений. Каже, з такою підтримкою на передову їздити не страшно. Так, я в нас залізне правило, ми їздимо тільки на лінію розмежування, тільки на ноль. Тобто туди, де дійсно ця допомога потрібна, тобто не на другу, не на третю лінію оборони, хоч там є також свої якісь певні потреби. Їдемо туди, де саме необхідніше їхати. Після ремонту швидкої волонтери візьмуться за джип. Обіцяють, ця техніка ще повоює. Анастасія Старовойт, Сергій Відмідь, новини, телеканал «Інтер». На Філіппіни налетів тропічний шторм Санба. Стихія принесла із собою зливи зі шквальним вітром. На острові Мінданао, де живуть понад 20 мільйонів людей, затопило житлові будинки та дороги. Про постраждалих наразі невідомо. За даними місцевої метеослужби, стихія прямує на захід. Проте її сила значно зменшилася. Конверти з білим порошком надіслали в один із офісів британського парламенту. Приміщення зачинили. Пізніше поліція запевнила, порошок не становить загрози. Ще один конверт прислали до офісу колишнього президента США Барака Обами в Вашингтоні. Всередині була дитяча присипка та записка із погрозами. Я нагадаю, 2 дні тому такий конверт із білим порошком надійшов до родини Дональда Трампа. У Франції розпочався суд над організатором грабунку століття. За 42 роки після злочину судять 74-річного Жака Касандрі, який 76-го разом зі своїми поплічниками прокупав тунель до сховища банку Сусієте Генераль та 4 дні виносили з нього коштовності. Тоді вдалося затримати лише одного грабіжника – Альберта Спараджі. Втім, сам Касандрі не міг довго тримати язика за зубами. 8 років тому він написав книжку, який розповів про легендарне пограбування. Попри те, що роман вийшов під псевдонімом, поліції вдалося вирахувати його автора та відправити на лаву підсудних. Майже 7 мільйонів доларів за знищення графіті відсудили митці в компанії забудовника в Нью-Йорку. Малюнок прикрашав будівлю Five Points у Брукліні. Над зображеннями на ній працювали 30 художників із 90-х років. 2013-го будівлю викупила компанія-забудовник, і за одну ніч графіті зникло. За 10 місяців будівлю знесли. Суд визнав, компанія мала право знищити споруду, але не варто було заздалегідь зафарбовувати малюнки.
Парламентський забіг із млинцями відбувся в Лондоні. Змагалися між собою парламентарі та журналісти. Правила прості – вдягнути фартух і пробігти дистанцію, підкидаючи млинець на пательні. Виграла цьогоріч команда медійників. Забіг влаштували в парку поблизу парламентської будівлі вже 20 років поспіль. Це традиційна розвага до британського дня млинців. І сьогодні у світі відзначають День Святого Валентина, свято закоханих. За легендою, воно зародилося в Римі за часів імператора Клавдія II, який саме 14 лютого стратив священника на ім'я Валентин. Той таємно вінчав пари попри заборони влади. Тепер його вважають покровителем усіх закоханих. У Лас-Вегасі до Дня всіх закоханих відкрили нове бюро реєстрації шлюбів просто посеред аеропорту Маккарен. Одружитися там можна за кілька хвилин. Щоправда, така акція триватиме лише 4 дні. Чи багато охочих піти із трапу до вінця? Про це далі. Одружитися, доки чекаєш на багаж в аеропорту. Таке можливо лише у Вегасі. Усе оформлюють швидше, ніж у традиційних центрах реєстрації. З мінімальними чергами, а головне – з купою приємних емоцій. Це було круто. Бюро реєстрації шлюбів просто в аеропорту. Так зручно, а ще мені подобаються конвертики з сердечками. Усе готово, нам лишається тільки святкувати. Економія часу недарма приваблює молодят. Лас-Вегас із його відомими казино, атракціонами та концертами – популярне місто серед закоханих. Тож багато хто прагне не стояти в чергах, а швидше розважатися. Загалом щороку тут реєструють близько 80 тисяч шлюбів. Щонайменше 1500 з них припадають на 14 лютого. Так, ми в захваті. Ми дуже схвильовані. Я 2 дні взагалі не спала, просто не могла. Я знаю цього хлопця вже 20 років, але невідомо чому. Таке відчуття, ніби щойно його зустріла. Та я неймовірно щаслива. Церемонія лише формальна. У аеропорту Вегаса видають дозвіл і оформлюють необхідні документи. Великих урочистостей з гостями влаштовувати не вдається, щоб встигнути офіційно одружити якомога більше охочих пар. Натомість відсвяткувати пропонують у д'юті-фрі. Там є і ювелірні прикраси, і вишукані страви, і напої. Працюватиме таке бюро до 17 лютого. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. А у Словаччині відкрили банк для збереження почуттів. Це величезний тунель, у стіни якого монтовані 100 тисяч маленьких комірок. До них можна сховати дрібнички, цінні для закоханих. Діє така послуга лише кілька днів на рік, зокрема і на 14 лютого. Кладуть на депозит листи, фотографії, квитки в кіно, де минуло перше побачення. Зберігатимуться вони сотні років. Найдивовижніша річ, яка в нас є, це молочний зуб 8-річної дівчинки. Він випав у неї саме під час відвідин нашого банку. І батьки вирішили покласти його на збереження разом з іншими речами. Зустрінемося з вами завтра. Бережіть свої почуття та приємні спогади. І не забувайте говорити слова кохання своїм найдорожчим.